До Тернополя привезли переселенців зі східних областей України. Це пацієнти лікарень, які знаходяться близько до лінії фронту, розповідає заступниця координатора проєкту «Медичний евакуаційний потяг» Міжнародної організації лікарів без кордонів Альбіна Жаркова. До вас ми привозимо пацієнтів з медичними потребами, але це пацієнти, які захворіли і отримали травми в Донецькій області. Тобто їм вони потребують тривалого лікування, але вони не можуть бути забезпечені цим лікуванням власне в своїх лікарнях. Це такі лікарні, як Курахово, як Краматорськ, Покровськ, Дружківка, тобто, власне, там 20 кілометрів до лінії фронту. Евакуаційний потяг, яким привезли людей, обладнаний всім необхідним, каже Альбіна Жаркова. У нас є медичні вагони, тобто вони обладнані як лікарські стаціонари. У нас є вагон реанімаційний, в цьому вагоні є 5 ліжок, які обладнані моніторами, які обладнані апаратами ШВЛ і іншим діагностичним та підтримуючим обладнанням, які власне потрібні для забезпечення потреб таких пацієнтів. Виносити людей з поїзда лікарям без кордонів допомагають медики загону швидкого реагування Червоного Хреста, залізничники та рятувальники. Далі машинами швидкої допомоги пацієнтів довезуть до лікарень Тернопільщини, каже заступник директорки обласного департаменту охорони здоров'я Вадим Кравчук. За його словами, з 25 травня минулого року на Тернопільщину прибуло більше 20 медичних евакуаційних поїздів. За весь період було прийнято 203 пацієнти. Лікарями без кордонів складається список цих пацієнтів, тобто ми знаємо, яка кількість і яка патологія. Це день чи два перед тим. Відповідно, ми аналізуємо цей список з пацієнтів з їхньою патологією і розподіляємо наші лікувальні заклади в залежності від патології, яка діагностована в пацієнтів. Вадим Кравчук каже, найчастіше це пацієнти з серцево-судинними, онкологічними, ендокринними захворюваннями, пораненнями та травмами. Богдана Савицька, Суспільне новини, Тернопіль.